нас тут не було кінотеатру, а тепер ми зможемо сюди приходити з друзями і дивитися фільми. Можна буде спілкуватися, грати ігри. Молодіжний простір «Гедеон» днями відкрили при парафії святих апостолів Петра і Павла у селищі Дружба. Місце для дозвілля та розвитку тепер працюватиме для юних мешканців у місцевому будинку культури. В осередку планують організовувати різноманітні заходи. До прикладу, для кінопоказів тут встановили проектор та екран, а для ігор придбали тенісний стіл та м'ячі. Це будуть різні ігри, майстер-класи, спортивні ігри, спортивні програми, навіть освітні такі заходи. Ми будемо запрошувати з різних закладів студентів для того, щоб вони розповідали про вибір майбутньої професії для них. Можливо, їм буде простіше оприділитися із майбутніми стежками, скажімо, для себе. На молодь також чекають заходи з неформальної освіти. Для цього в просторі організовуватимуть пізнавальні тренінги. Команда організаторів осередку каже, потреба у такому місці була давно. Діти переважно сидять вдома в своїх телефонах, можливо, в телевізорах. Спілкування, особливо за ці останні 3 роки, відколи карантин, війна, в дітей дуже мало спілкування між собою. І ми хочемо їх просто трошки соціалізувати, трошки більше соціалізувати, для того, щоб вони більше спілкувалися між собою, для того, щоб вони більше, наприклад, напевно, більше не боялися цього світу, так як зараз є. Молодіжний простір вдалося реалізувати завдяки участі парафії в проєкті «Соціальне служіння громади». Серед таких учасників їх є 12 парафій нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, і саме вони писали свої проєктні пропозиції, грантові заявки, які розглядав Карітас України за допомогою закордонних наших донорів. 7 таких парафій виграли ті такі проєкти, і тому ми сьогодні раді відкривати якраз один із них. У рамках проєкту молодіжний простір також відкриють у селі Великий Глибочок. А ось у Тернополі при парафії Святого Василія Великого з'явиться соціальна пральня у мікрорайоні «Новий світ».